І далі наша рубрика «Герої». Кулеметник 72-ї механізованої бригади чорних запорожців Іван Гребенюк із Прикарпаття став легендою після запеклого бою із загарбниками на підступах до Вугледара. Новобранець, який не мав на той момент практично жодного бойового досвіду, врятував побратимів, відвівши від них ворожий вогонь на себе і після поранення не залишив свої позиції, а однією рукою продовжив гатити по окупантах. З героєм поспілкувалася Жанна Дучак. Я ж прощаюся з вами до 23:15, коли в рубриці «Акцент» ми обговоримо українсько-грузинські стосунки та паралелі. На околицях міста триває бій. Не хотів в тилу лишатися, розумієте? Хотів просто бути зі своїми бортами на рівні. Атмосфера між нами, ну, одна велика сім'я. Шквальний вогонь. Ворожі групи одна за одною сунуть вперед. Їх десятки, і вони немов зомбі. В них вимкнений мозок і відсутній страх. Вони просто йдуть. Ну, ворог не знаю, як що. Ну, просто вони своїх людей кладуть так, якби безжалісно, можна сказати. Їхні люди лягають і просто йдуть по трупах. Нам потрібен хитрий маневр, інакше нікому з бою живими не вийти. Треба обманути, відволікти ворога, спрямувати вогонь в іншому напрямку. Небезпечний крок, на який здатен лише справжній герой. Іван Гребенюк із позивним «Поляк» навмисно викриває свою позицію і бере ворожий вогонь на себе. Як хтось прийде на моє подвір'я і командує, я того не люблю. Невеличкого прикарпатського міста Болехів. Тут народився і виріс. У 90-ті, коли країна була охоплена масовим безробіттям, у пошуках роботи подався за кордон. Мені було десь приблизно 22 роки, з армії виїхав за границю. Авентуально за границю, то конкретно в Польщу. Ми перекривали будинки. Типу, ну, авентуально дахи перекривали. Дахи робили, потім робили всередині ремонти. У Польщі Іван прожив майже 20 років. Додому навідувався рідко, переважно на свята. Назавжди повернувся лише в 2015-му. Тут заробляв на хліб ремонтами, працював у звозці на Колорані. Нічого не боїться абсолютно. Нічого він не боїться. Він йде, що би йому не сказав, куди би йому не сказав, він нічого взагалі не боїться. Ну, і пишаюся я ним за те, що він в мене такий є. У рідному Болехові зустрів другу половинку. 2 роки тому кохана подарувала Іванові донечку. І з Софійкою батько намагається проводити кожну вільну хвилину. Він, так. А де кнопа є? А є кнопа, так? Викинь ту дульку, гай, дай тату йду. Дай. Ні, то ні. Не хоч. Тату для неї, то мамі не треба, а тату для неї це є щось. У перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії Іван подався до тероборони. Записали в резерв, сказали чекати. Оказалося, що, типу, більш беруть молодих людей, так? Мені тоді вже 46, наскільки можна чекати на телефоні, правда? Ну, то й кажеш, можеш собі нормально ходити до роботи, якщо тобі треба, ми подзвонимо. Ну, і так пройшов рік. Іван отримав повістку у грудні, а вже на початку січня у лавах 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. Його відправили на фронт. Це був колишній соливарний завод. Колись успішне підприємство з майже 500-річною історією. В юності він тут часто прогулювався. Підприємство закрили, коли він був за кордоном. Зараз тут порожньо. Вам то нічого не нагадує? Це Вугледар.
Отак то виглядає на сході. Така сама подібна картинка. Вугледар – місто, якого вже майже нема. Місто, яке російські загарбники намагаються захопити близько півроку. Нещадно обстрілюють, кидають на штурм елітні підрозділи. Шалений натиск ворога стримують бійці 72-ї бригади імені чорних запорожців. Так виглядає Вугледар. Там же хіття, там просто стоять будинки обгорілі, мешканців взагалі нема. На початку було так, якби, знаєте, так зайшов в місто жах. А потім то вже того привикає. Розумієте. Іван Кулеметник до цього зброю тримав в руках 27 років тому, під час служби в армії. У нього немає бойового досвіду, але є щось набагато важливіше. Хоробре серце, воля, мов кремінь. В нашому герої командир розглядів відважного бійця, з яким не страшно йти у найзапекліший бій. Він твердий на характер. Тобто я ставлю задачу, і він навіть не питає, яким чином він там має її виконати. Він просто йде і виконує. Це сталева людина. Наші їдуть з роботи. А ми куди їдемо? До роботи. А ми до роботи їдемо. Холод приймає до кісток. Українські бійці ведуть вогонь з розбомблених будинків. Того самого бою на околицях Вугледара Іван пам'ятає все мало не до секунди. Його перший штурмовий виїзд. Із побратимами вночі вони прибули на нуль, розділилися на групи і зайняли позиції в покинутих хатах. До ворожих позицій кілька десятків метрів. Там також готуються до бою елітні підрозділи, штурмові групи російських морпіхів. Був будинок, де тримали хлопці наші позиції, правда? Окупанти хотіли цей будинок зайняти, так якби просунутися хоча б на метр, там був приліт града чи щось. Хлопців поранило. Так ми поняли, що їх поранило, чи там їх контузило. Та окупанти все одно пішли вперед. Вони все ближче і ближче. З будинку неподалік за маневрами ворога пильно слідкує Іван. Вони йдуть уперед, вони перемагають. Так певно думали окупанти, коли безжально обстрілювали позицію, де перебував наш герой. Але то був його хитрий план. Насправді тоді в нього було найпотужніше завдання взяти вогонь на себе і дати прохід правому флангу, правій групі, яка почала зачистку і почала видувати Русь. Іван навмисно викрив свою позицію і дав загарбникам максимально близько підійти до нього. Коли ж до цих безчуттєвих зомбів лишалися лічені метри, відкрив по них шквальний вогонь. Група, яка підходила до нього, так, він просто їх, наскільки грамотно взяв, він підпустив прямо в притул, прямо до самого будинка, до вікна. Тобто дистанція перестрілки це була 7 метрів, там від 7 до 10 метрів. І я просто бачив на екрані, як вони просто лягали один за одним. Ці кадри зроблені вже після бою. З висоти видно, земля встелена ворожими тілами. Тілами тих, хто прийшов із війною на українську землю. Там невеличкі групи, 5-7 чоловік заходять, розумієте? Але вони так такі мали захід, що ми їх виділи. І ми почали їх просто як-то знищувати. Знищили одну групу. За хвилин 5, може навіть менше, заходить друга група. У відповідь на кмітливий маневр наших бійців росіяни задіяли важку артилерію. Ми їх розізлили до того стопня, що до нашого будинку прилетіло. Я почув прильот РПГ, увидів, як мені розірвало форму, і я тоді впав, зразу впав. Я дістав поранення співосколкове. Одний осколкове поранення, отвір сквозний, типу на виліт. Роздробило кістку повністю від плеча до локтя. Роздробило по довжині, переламало. Точно сталося. Дружина знала це напевне. Та сотні кілометрів від Вугледара в тиловому Прикарпатті вона серцем чуяла чоловік у біді. Мені було дуже тяжко. Я лягла спати, я цілу ніч спати не могла. Я раз стала помолилася, другий раз стала помолилася. Мені тут воно добре було, щось на душі дуже-дуже тяжко. Хто зна, можливо, щира молитва дружини і додала Іванові сил. Стікаючи кров'ю, він не втік, не залишив позиції. Лише перебіг до сусіднього будинка і продовжив бій. Ми старались просто їх нищити, просто вистрілювати і якомога більше зачистити сектор для того, щоб вони не підходили до наших позицій і не підтягали там міномет, який потім працює по мирному населенню.
Нерівний бій тривав більше як годину, але цього часу вистачило, аби інші воїни змогли обійти ворожу піхоту з тилу і перехресним вогнем знищити ті самі елітні штурмові групи. Якщо ми Іван не виконав завдання, то ми втратили 1.5 кілометра території і багато хлопців попали просто в оточення. Тому Іван дуже сильно себе героїчно проявив на рахунок цієї спецоперації. Зараз Іван удома, лікується після поранення. Але щойно лікарі дозволять, каже, одразу повернеться на фронт. Прискорити перемогу. Думаю, що бажання всіх українців, по-перше. І мотивація така, що просто без загарбник не зайшов, не зайняв нашу територію, нашу Україну. Щоб наші жінки, діти жили свобідно, гідно на цій землі. Один єдиний бій, одне рішення. Ризикнути життям чи відступити? Поставити під удар себе чи втратити весь підрозділ? Можливо, в масштабах великої війни то була маленька перемога. Але саме з таких невеличких клаптиків, а по суті героїчних подвигів, і складається війна. Я просто виконував свій обов'язок. З вірою в перемогу. Жанна Дучак, Зноя Автонас. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.